Росія проти України. Це питання сколихнуло олімпійський рух. Поки в Україні триває війна, в Парижі розгортається інша битва. Спортсмени двох країн зійдуться у французькій столиці віч-навіч, і на кону стоятимуть не лише медалі. Для багатьох спостерігачів йдеться про дух Олімпійських ігор. Змагання, яке прагне об'єднати світ, може стати сценою для протесту, обурення і розколу. Ми з'ясуємо, чи правильна позиція Міжнародного олімпійського комітету щодо війни в Україні. Чи може проблема все ще вийти з-під контролю в Парижі? І чи може це назавжди змінити Олімпійські ігри, які ми знали раніше? Не повинно бути представників країни-терориста на Олімпійських іграх. Я б воліла, щоб вони не приходили. Ми можемо об'єднати зусилля і працювати разом. Деякі з них заслуговують на те, щоб українські спортсмени набили їм пику. Я не думаю, що спорт може це вирішити. Для початку давайте нагадаємо, в якій ситуації опинилися російські спортсмени. У грудні 2023 року Міжнародний олімпійський комітет затвердив правила проведення Олімпіади в Парижі. Ключовими моментами є наступні. Російські спортсмени можуть змагатися як приватні особи, але тільки якщо вони не є військовослужбовцями і не брали активної участі в так званій СВО. Крім того, жодні російські команди не будуть допущені до участі, а ті спортсмени, які все ж таки потраплять на змагання, зіткнуться з подальшими обмеженнями. Вони змагатимуться як нейтральні учасники. Це означає відсутність прапорів та національного гімну. Державні чиновники та члени Олімпійського комітету Росії також не запрошені. Те саме стосується і союзника Росії – Білорусі. МОК явно намагається балансувати на тонкій грані, уникає покарання спортсменів, які не брали участь у війні, і водночас позбавляє Росії можливості використовувати цю подію для пропаганди. Те, що режим Путіна робив дуже активно. Повернемось до 22-го року, коли почалась війна, і коли вони стояли в Лужниках з олімпійськими медалями і закликали приймати участь в СВО. У російській так званій політиці можна побачити чимало спортсменів, якими дуже легко маніпулювати, тому що вони нічого не скажуть. Вони будуть просто слідувати тому, що скажуть їхні керівники. Тож, чи знайшов МОК справедливий компроміс? Чи він намагається всидіти на двох стільцях одночасно? Мабуть, не дивно, що Україна та Росія відреагували з обуренням. Ще до початку року обидві країни відмовилися виключити можливість бойкоту Олімпіади. Навіть якщо припустити, що жодна з них не реалізує цю погрозу, існує певний потенціал для суперечок у Парижі. І в олімпійських видах спорту вже відбулося кілька бойкотів. Найгучніший бойкот стався на чемпіонаті світу з фехтування, коли українка Ольга Харлан відмовилася потиснути руку росіянці Ані Смірновій наприкінці їхнього поєдинку. Натомість запропонувавши торкнутися шабель, Смірнова відкинула цей жест, що призвело до 45-хвилинного протистояння. У результаті Харлан, яка перемогла, була дискваліфікована, що також коштувало їй рейтингових очок, які враховуються в олімпійську кваліфікацію. Усе це викликало величезний резонанс у спортивному світі, і Міжнародна федерація фехтування врешті-решт поступилася і скасувала дискваліфікацію Харлан. МОК також втрутився, гарантувавши Харлан місце на Олімпіаді. Тож виникає питання, чи повторять такі спортсмени, як Харлан, свої протести на найбільшій спортивній сцені? І якщо так, то що робитиме МОК? Подальші акти протесту були і на інших змаганнях. У тенісі, наприклад, українка Марта Костюк відмовилася потиснути руку білоруській тенісистці Аріні Сабаленко на відкритому чемпіонаті Франції 2023 року. Тоді паризький натовп освистав Костюк, бо розцінили це як непрофесійну поведінку. Враховуючи, що Олімпіада має об'єднати світ, МОК сподівається, що подібне не повториться цьогоріч. Але два спокійні тижні в Парижі виглядають малоймовірними. Як ставитися до того, що спортсмени, які представляють країну-агресора, приїхали виступати на Олімпійських іграх, які нібито вважаються символом миру? Українські чиновники та спортсмени відверто заявляють про свої вимоги щодо повної заборони Росії у міжнародному спорті. На мій погляд і погляд всіх людей, які живуть тут і всього цивілізованого світу, не повинно бути представників країни-терориста на Олімпійських іграх. Російській Федерації має бути заборонено брати участь у будь-яких міжнародних спортивних заходах, включно з Олімпійськими іграми, доки їхні війська не будуть виведені з України та доки територіальна цілісність України не буде відновлена у міжнародно визнаних кордонах. На деякий час спортсменам навіть заборонили брати участь у змаганнях, в яких брали участь росіяни.
А на початку 2024 року понад 200 українських спортсменів звернулися до президента Франції Еммануеля Макрона з проханням підтримати їхні спроби не допустити росіян та білорусів на Олімпіаду. Позицію підтримала і міська голова Парижа. Особисто я, і це рішення не в моїй компетенції, вважаю за краще, щоб вони не приїжджали. Ми знаємо, який тиск чинить Путін на росіян, на цих спортсменів, навіть під нейтральним прапором. Чемпіонка світу зі стрибків у висоту Ярослава Магучих, яка також підписала цей лист, окремо заявила: «Ми зробимо усе можливе, щоб росіян і білорусів не пустили на Олімпіаду в Парижі». Магучих може принаймні втішити себе тим, що їй не доведеться змагатися з росіянами. Це тому, що Всесвітня федерація легкої атлетики не скасувала заборону на допуск російських спортсменів, яку вона запровадила невдовзі після вторгнення в Україну. Більшість керівних органів дотримуються лінії МОК, дозволяючи росіянам брати участь у змаганнях, якщо вони відповідають певним критеріям. А це не влаштовує багатьох українців, зокрема двох золотих медалістів. Я намагаюся робити усе можливе на маті для майбутніх перемог над суперниками з Росії. Деякі з них заслуговують на те, аби українські спортсмени надавали їм попиці, тому що вони підтримували російську армію і закликали росіян донатити. Ті російські спортсмени, які будуть здобувати нагороди на міжнародних змаганнях, ті нагороди будуть крові, смерті та сліз. У цих словах найважливіші – кров і загибель українських спортсменів. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцайт наприкінці 2023 року, всього за кілька тижнів після того, як МОК підтвердив правила проведення ігор у Парижі, заявив, що в конфлікті загинуло понад 400 українських спортсменів і спортсменок. Незалежно від того, скільки було кандидатів на участь в Олімпійських іграх, це вражаюча втрата для спортивної спільноти. Десь 500 метрів відсюди, на початку січня, дитячий спорткомплекс «Локомотив» вдарила ракета російська. Атлетам, які сьогодні готуються до Олімпійських ігор, це дається дуже важко. Інциденти на кшталт цього, який стався невдовзі після початку вторгнення, коли російський гімнаст Іван Куляк прикріпив на груди пов'язаний з війною символ Z, додають олії у вогонь напруги між атлетами. Його оточували українські спортсмени, і це виглядало жахливо. Я не уявляю, що відчуває людина, коли її дім захоплюють, а перед нею спортсмен підтримує це вторгнення. Усе це перетворює для українських спортсменів необхідність змагатися з росіянами на дуже емоційне питання. А що ви скажете дівчині, яка буде приймати участь на змаганнях в Олімпійських іграх, у якої загинула мати? І чи батько? Це в них все відкладеться на все життя, і вони будуть знати, що таке війна. Але вони не перші спортсмени, яким доведеться мати справу з такими емоціями на Олімпіаді. Насправді, дуже небагатьом країнам повністю заборонено брати участь в Олімпійських іграх. Перші виключення відбулися на іграх 1920 року у бельгійському Антверпені. Незабаром після Першої світової війни Німеччину та кількох її союзників не запросили взяти участь. Те саме було в Парижі через 4 роки, і схожа історія в 1948 році. Колишні країни нацистського блоку Німеччину, Японію та Болгарію не допустили до Олімпійських ігор у Лондоні через 3 роки після закінчення Другої світової війни. Південна Африка була виключена протягом понад 20 років через апартеїд. Сусідня Родезія, нині Зімбабве, також була під забороною в 70-х роках через уряд, очолюваний білою меншістю. А Афганістан був виключений через заборону Талібану жінкам займатися спортом. Незважаючи на світові війни, немає прецедентів, коли б МОК відсторонив цілу націю від Олімпійських ігор через її участь у конфлікті, який триває. Отже, якщо заборона не є нормою, чи є якесь інше виправдання для заборони Росії? Одним з аргументів є те, що історії успіху можуть використовуватися і регулярно використовуються режимом Володимира Путіна для пропаганди. Путіну для пропаганди підійде будь-який варіант. Він буде казати: «Подивіться на цих мерзотників. Вони кажуть, що спорт поза політикою і не допускають наших спортсменів». А з іншого боку, він буде казати: «Ура, ура, браво! Наші спортсмени виступали і здобули 5, 6, 7 перемог і довели, що незважаючи на ненависть англосаксонського світу, клятого колективного заходу, НАТО і так далі, ми все одно найсильніші».
Як ми вже говорили раніше, МОК намагався врегулювати це у своїх правилах. Заборонив присутність держслужбовців, змусив спортсменів змагатися у нейтральному статусі та видалив ознаки російської ідентичності, прапори та національний гімн. Звісно, нейтральний статус спортсменів не змінює того факту, що вони росіяни. І якщо вони виграють золоті медалі, на це не вдасться закрити очі просто тому, що на церемонії нагородження не гратиме гімн. Всі знають, наш це флаг, не наш. Всі знають, що наш спортсмен. Це от очевидна річ. Но і поэтому я, в принципі, підтримував, щоб наша підтримував то, щоб наші спортсмени їхали на такі соревновання. Але я не розумію, що таке нейтральний атлет, як і багато людей. Нейтральний атлет, що це? Це людина, яка повертається в країну, в свою країну, де витрачає гроші, яка вона виграла на міжнародних змаганнях, і витрачає їх, платить податки, і за ці податки вбивають наших рин? Да ні. І наскільки ефективною називати їх нейтральними спортсменами, коли ЗМІ в Росії працюють для поширення урядових меседжів? Я б не називала ці ресурси ЗМІ, бо вони такими не є. Там не працюють журналісти. Вони пропагандисти. Вони можуть використати що завгодно і як захочуть. У них є своя мета – поширювати пропаганду по всій Росії. Тож МОК обманює себе, вважаючи, що обмеження убезпечить Олімпіаду від того, аби її цинічно використали. Росія точно не вважає обмеження безглуздими. Менш ніж через тиждень після їхнього оприлюднення Володимир Путін не виключив, що РФ може бойкотувати ігри. Если вот цель в этом – отсечь наших лидеров и показать, что российский спорт не развивается или, значит, он наоборот загибается, ну тогда надо, чтобы Минспорт и Министерство и Национальный олимпийский комитет России проанализировали и приняли взвешенное решение. Провідні діячі Росії не раз заявляли, що політика повинна бути поза спортом. Це зручна думка, враховуючи, наскільки активно Росія використовує спорт для пропаганди. Я не думаю, що участь групи російських спортсменів в Олімпійських іграх у Парижі так сильно допоможе російському режиму, чесно кажучи. Я не думаю, що щось вплине на те, що зараз відбувається в Росії, на жаль, якщо навіть смерть Навального цього не змінила. Розмежування спорту та політики відповідає баченню президента МОК Томаса Баха. Олімпіада, за його словами, об'єднує світ так, як це не робить жодна інша подія. Так, ми можемо об'єднатися. Навіть у часи воєн і криз. Так, ми можемо взятися за руки і працювати разом. Заради кращого майбутнього. Я насправді дуже співчуваю пану Баху по-людськи, тому що не бажав би перебувати в його ролі зараз. Тому що яке б рішення не було ухвалено, з якогось боку каміння в нього полетить все одно, отримуючи величезну кількість критичних ударів з різних боків. З боку Росії, з боку України, з боку європейських країн, Америки і так далі. Він намагався, грубо кажучи, вигадати найменше лихо. Сам Бах був змушений пропустити Олімпіаду 1980 року, після того, як Західна Німеччина приєдналася до інших західних країн у бойкоті ігор у Москві під керівництвом США. Бах був фехтувальником, золотим медалістом і критикував бойкот. Це відобразилося і на його позиції як керівника МОК. Одним із аспектів недискримінації є те, що спортсмени не можуть нести відповідальність за дії своїх урядів чи національних олімпійських комітетів. МОК стверджує, що самі спортсмени також проти прямої заборони. За кілька днів до того, як були оголошені правила, голова комісії спортсменів МОК Емма Терхо заявила на саміті, що переважна більшість спортсменів у всьому світі вважають, що вони не повинні бути покарані за дії свого уряду. Це також стало причиною рішення заборонити військовим брати участь у змаганнях, оскільки всі вони могли бути причетні до вторгнення різною мірою. Це підводить нас до важливого питання. Чи стане прецедентом нинішнє ставлення МОК до Росії у разі майбутніх конфліктів? Сама Росія звинуватила МОК у ліцемірстві щодо цього питання. МОК у відповідь заявив, що ситуація з Росією є унікальною, оскільки вторгнення відбулося лише через 4 дні після зимових Олімпійських ігор 2022 року. Таким чином, порушивши Олімпійське перемир'я, яке вимагає миру через тиждень з обох сторін Олімпійських і Паралімпійських ігор. Це був третій випадок за 16 років, коли Росія порушила Олімпійське перемир'я.
До цього був конфлікт з Грузією під час літньої олімпіади 2008 року та анексія Криму під час зимової олімпіади 2014 року, яку приймала сама Росія. Однак для багатьох поза межами МОК справа не в часі, а в самих діях. Завдяки обмеженням, які МОК наклав на Росію, комітет створив прецедент, який неодноразово буде згадуватися в майбутньому державами, які зазнали нападу, і, звісно, Росією. З моральної точки зору це питання дуже складне, вагоме і на багато років вперед. МОК може прагнути будь-що не допустити політику на Олімпійські ігри, але від неї не сховатися. Спортсмени з усього світу природньо приносять із собою міжнародне суперництво та невдоволення. Поки триває війна, це впливатиме на українців, які зіткнуться з росіянами на іграх. А це означає, що в Парижі можуть виникнути проблеми.